Тепла весна не може не тішити, однак тільки не водників. Саме у цю пору ризик паводків підвищується до критичного рівня. Його підсилює тепла та дощова погода, яка наразі спостерігається в області. У зв'язку із цим в горах розпочинається танення снігу, яке невдовзі наповнить своїми водами закарпатські річки. Наразі головні водні артерії Закарпаття, саме Тиса, Латориця та Уж, вже піднялися до 40 сантиметрів. І це, за словами водників, тільки початок підняття рівня води в річках. У зв'язку з такою синоптичною та гідрологічною ситуацією є всі підстави очікувати можливі локальні паводки, зазначають у басейновому управлінні водних ресурсів річки Тиса. Закарпаття ще добре пам'ятає грудневий паводок минулого року, особливо у селі Вільхівка Іршавського району і не тільки. Це приклад того, як потрібно вчасно готуватись до непередбачуваних загроз водної стихії, наголошує очільник управління. Звичайно, негативно вплинуло на стан пропуску паводка. Це паводок грудневий і січневий. У нас виникло десятки порушень, не стільки перелив дамби, перелив лише спостерігався оце село Вільхівка Іршавського району, а в основному це інтенсивна берегова ерозія. Це розмив берегів і практично, от, якщо подивитись, іде річка, підступається до водозахисної дамби, а далі розрушається водозахисна дамба. Цього року управління обстежило всі річки, в результаті чого водниками було підготовлено та направлено до Кабміну більше 80 об'єктів, які підлягають реконструкції. Загальна сума аварійно-відновлювальних робіт склала близько 165 мільйонів гривень. Зараз матеріали знаходяться у Міністерстві економіки і фінансів, де визначається, звичайно, прийняття рішення щодо фінансування, порядку використання цих коштів. Ми, звичайно, будемо наполягати на тому, що нам дозволили вести паралельно і проєктні, і будівельні роботи, тому що проєктів готових нема, і щоб виконати на цю суму робіт, треба вести паралельні ці роботи. Згідно чинне законодавство передбачає, і в нас є досвід таких робіт. Також цього року бюджетом виділено 25,5 мільйонів гривень на програму протипаводкового захисту. Однак ні в першому, ні в другому випадку коштів область поки що не отримала, а фінансування обласного бюджету може покривати тільки заборгованість за попередній рік. Та природа, на відміну від людей, коштів не чекатиме, тож тут важливо якнайшвидше приступити до робіт, наголошують водники.